то зараз пріоритет номер один, щоб не треба було здавати аналізи після двати. Шановні друзі, на цьому місці на вулиці Дегтярівська був раніше розрив, але зараз його немає. Будь ласка, намагайтеся, муха літає. Намагайтеся не порушувати правила дорожнього руху, присилайте фото і відео і завжди обов'язково пристебайтеся ременями безпеки, навіть якщо трецицькі. Ось, до речі, теж не дуже красиво встав, але я боюся нову пошту, я не буду її чіпати. Їдемо далі. Їдемо, до речі, в мій улюблений заклад Ліма 6, рекомендую. Дуже і дуже гарний. Будь ласка, приїжджайте наших читачів або хейтерів, пригощу чашечкою кави, кохви.